Це коротеньке відео про систему масштабів між різними движками. Я сьогодні виявив, одне відео дивився і виявив, там розказують, що в блендері нема можливості вказати, в яких одиницях масштабувати. Тобто при передачі між різними движками масштаб міняється, і це типа фігово. Значить, в чому причина? У блендері, у всіх 3D-движках немає розміру такого, як сантиметри, метри і так далі. Весь розмір в усіх движках в юнітах. Але юніт за замовчуванням прирівнюється, наприклад, у блендера один юніт це 1 метр, там у майки один юніт там 1 сантиметр і так далі. І коли ви робите в одному движку 2 сантиметра розміром об'єкт і вкачуєте в блендер, він показується, що він 2 метри. Як це міняється? Просто-напросто заходиться в юнітах і видно, що шкала юніта. І як міняють зазвичай новачки? Беруть оце, о, метри, мені надав сантиметр, і переключаються на сантиметри. А воно ті самі 2 метри, просто в сантиметрах, 200 сантиметрів показується. Тому що міняти треба не оці сантиметри, а міняти треба саму шкалу. Тобто, якщо у вас шкала в сантиметрах, ви пишете 0, 0, 1. І все, і у вас пише 0,02 метра. А це просто длина, це просто відображення. Тобто в сантиметрах чи в метрах, як зручніше. Можна тут вставити в міліметрах і буде. Ой, це мікрометри. В міліметрах буде 20 міліметрів. Суть така, але зазвичай і не треба міняти. Тому що якщо ти будеш назад кидати знову в майку, так воно ж заново конвертується. Ці 2 метри в 2 сантиметри. І, в принципі, нічого не треба робити, просто працюєте в такій шкалі. То що це один юніт. Ви перед ви працюєте не в міліметрах, не в метрах, а в юнітах. І ви перекидуєте між двигунами юніти. Тобто, якщо у майки ви працювали в одному юніті, ну там юніт рівень 1 сантиметр, і в блендері ви працюєте з одним юнітом, ну тут юніт рівень 1 метра. Ну, оці назви метр, сантиметр не грають ролі, тому що що там юніт, що там юніт. Це просто так для орієнтира ці юніти. Ну, якщо колише, просто тут міняється все. Далі, як експортувати? Файл експорт FBX. При експорті тут є, якщо на шестеренку нажати, є параметри експорту. І в параметрах тут так само можна вказувати scale, масштаб. Тут же вказується зміна осі, тому що в блендері ось Z центральна, а в інших движках Y. От при експорті воно пишеться от Z замінити на Y ось, щоб між різними двигунами було коректна орієнтація. Щоб коректний масштаб імпортувався в блендер, зазвичай треба ставити отут, наприклад, із сантиметрів ми імпортуємо, наприклад, ми з майки. Тут тоді треба ставити 0, 0, 1. Тобто воно в 100 разів ділить об'єкт і уменшає. Якщо навпаки треба збільшувати, то треба писати 100 масштаб. Але навіть цього можна не робити. Просто-напросто одиничкою імпортуєте сюди. А тут просто-напросто, от, наприклад, я кажу зараз, от у нас сантиметри, у нас, наприклад, це 2 сантиметри, а тут вийшло 200. Просто-напросто scale можна зробити або тут масштаб встановить, або просто scale, наприклад, ставимо 0, 0,1. І вийшло 2 сантиметри. Тепер цей scale просто треба запекти, Ctrl-O, scale. І нажати точку на цифровій клавіатурі, щоб наблизився об'єкт. От він, об'єкт, наблизився і все. Це в мене артефакти через те, що в мене тут стоїть у в'ювері велика відстань. Тут давай поставимо 1000. І артефакти использовал. Тому що в мене відстань у метрах стояла, і ми конвертували, і все. От такі пироги з масштабуванням. Все дуже просто. Я не знав, що є люди, які оце путаються в цій системі. Все.
Все, лайк, подписка.